Всім привіт, друзі, радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і розумію, що може сьогодні у всіх, там, ну не у всіх, у багатьох святковий настрій, хоча я все-таки сподіваюся, що святковий настрій у вас буде 24-25 грудня, все ж таки. Ну, да менше з тим. Тим не менше, настрій якийсь веселий і так далі. Але вибачте, як казав Черчилль, у мене нема для вас нічого, крім крові, поту і сліз. Ну, це може бути трошки, звичайно, таке, знаєте, перевищення ситуації, хоча, ну, нічого я не перевищую. Насправді, повірте, всі люди, які займаються війною не на рівні ублюдочної пропаганди із телемарафону, розуміють, наскільки це кривава, жорстока, страшна річ. І, ну, є речі, про які дійсно не варто говорити, є речі, про які варто говорити. От ті, про які варто говорити, точно варто говорити з такими людьми, як пані Ольга Решетилова, яка у нас є очільником медійної очільницею медійної ініціативи за права людини. Блін, ужас, я навчився. Впливає, так? Ця лівочня. Чорт! Ця лівочня таки впливає. Очільниця ж, я правильно сказав? Правильно, все, ну, про всяк випадок, да. От, до речі, розпочну нашу бесіду, яка, я думаю, буде зовсім невесела, насправді, друзі, бо говорити будемо про дуже суперечливі речі, одразу попереджаю. От про що не варто говорити під час війни? Про що, ну, варто промовчати, не сказати? От з твого особистого досвіду. От, ну, я розумію, що ти зараз не будеш говорити, але я маю на увазі в теорії, наприклад. От є якісь речі, які ти розумієш, що це повна фігня, жесть, но не зараз, не на час. Це дуже складне питання. Mm-hmm. І під час війни це неминуче так відбувається, творяться якісь міфи, створюються кумири, але це дуже шкідлива річ. Не можна під час війни творити міфи. Я наведу простий приклад. Я про нього писала колись, це міф з кіборгами, і я була дотична до творення цього міфу певним чином. А чому це міф? Не міф. Це творення легенди з людей, отак, ще поки вони живі, я би так сказала. Значить, розкажу, як це відбувалося. За нашою інформацією, взагалі, історія поняття кіборги там було запущено нашим ІПСО. Ну і слава Богу, молодці. Дуже було класно. І ви пам'ятаєте, це був період, коли одна з одною Україна терпіла поразки на фронті. 32-й блокпост, ну, Іловайськ, та, потім 32-й блокпост, і менші трохи втрати. А тримався аеропорт. Аеропорт насправді тримався з 26 травня 2014 року, коли туди висадився третій полк спецназу. Так. Там були 25-та бригада десантники, там була 93-та бригада. Кого там тільки не було. Кого там тільки не було, так. А, здається, в кінці жовтня 2014 року туди відправили батальйон 95-ї бригади, з яким ми, повернись живим, були дуже добре знайомі, особливо Віталік Дейнега. Mm-hmm. Оскільки це були наші добрі друзі вже на той момент, Віталік дуже перейнявся на цим. Mm-hmm. І тоді, ну, нам треба було, тому що тоді взагалі була звична справа, коли не було тепловізорів, не було прицілів, не було нічого. І нам терміново треба було зібрати їм в аеропорт там велику кількість допомоги. І ми реально розкрутили цю тему з аеропортом. Поїхав хтось з фотографів наших, зняв нормальні портрети їхні, ми там. Це «Повернись живим», мабуть, було вперше, коли були там сотні тисяч репостів. Друзі, якщо раптом ви не в курсі, пані Ольга Решетилова – це один з фундаторів і тих людей, які оцю цю машину «Повернись живим» гігантську, яка досі працює, розкрутили. Тобто перші два роки – це пані Ольга Решетилова. Їй досі іноді пишуть, я знаю з цього приводу. Пишуть. Так, пишуть. Але 2015 року я не «Повернусь». Але їй пишуть досі. Так, це просто, так, щоб ви розуміли масштаб діяльності. Мій телефон досі гуляє, як там телефон «Повернись живим». І коли якась падло пробує сказати, та це какая-то там лівачка, там от ця права заступниця. Ні, друзі, це людина, яка була і з того боку, і з того боку. Тому дуже, ну, і ще й журналіст професійний. Тому от просто, щоб ви розуміли, чому думку цієї людини я буду захищати і поважати, і треба слухати. Дуже Sorry. Дякую, дуже, ну, дякую. Ну, це просто я пояснюю, щоб люди розуміли диспозицію, хто ти є взагалі, ще раз нагадую. Так, так, колись була така історія, отже, і ми розкрутили, в принципі, 95-ту бригаду в аеропорту, і
А потім з'явився ця історія, пам'ятаєте, гуляв такий пост нібито від когось із сепарів, з представників ДНР, що ми їх там і так фігачимо, а вони це просто не люди, це кіборги. Це історія була запущена нашими ПСУ. І тоді почали називати кіборгами. І вся країна десь, мабуть, місяці-півтора жила кіборгами. Так. І новини починалися з кіборгів, і як тримається Донецький аеропорт і так далі. Але чим більше ми говорили про них, тим більше росіянам було важливо побити, просто знищити цей міф про кіборгів. Так? І ми дуже сильно підняли ставки, я би так сказала. І я пам'ятаю, що 30 грудня 2014 року ми з Віталієм Динегою написали лист Порошенку, президенту Порошенку, про те, що там відбувається нездорова ситуація, тому що дуже боєздатний батальйон 95-ї бригади звідти вивели, а завели 90-й батальйон, який на той момент жодного разу не був в бою. Олег Мікац? Мікац був це не його було рішення, він був 93-й, тоді командиром 93-ї бригади, а я вже навіть не пам'ятаю, хто командував на той момент батальйоном, але суть в тому, що це був абсолютно не обстріляний, небоєздатний батальйон, не те, що не без досвіду. Uh-huh. І перший їх захід в термінал, і це було 6 загиблих відразу. Потім пам'ятаєте цю історію про ротацію наших через блокпост сепаратистів. І коли позабувала вже всі прізвища, але один з комбатів, Купол, тиснув руку. Ви пам'ятаєте, це все дуже деморалізувало наших військових, тобто ситуація там ставала нездоровою. Ми розуміли, і це була не наша думка, а думка військових, що стратегічної мети отримувати термінал, який вже в принципі повністю зруйнований, немає. І що рано чи пізно це призведе до великої кількості жертв. І треба переступити через наші амбіції, да, тому що ми ж говорили про те, що кіборги не здаються. І треба виводити людей. І за нашу інформацію, просто військово-політичне керівництво дуже сильно трималося за цей міф. Тобто вони не могли дозволити собі визнати ту помилку, що даремно тримали стільки часу аеропорт. Словом, вчасно їх не вивели. І велика кількість людей загинула. Я не знаю істинних причин. Тобто я не знаю, що було в головах у тих, хто приймав рішення. Але ми вже дуже багато разів після того аналізували, що відбулося, і моя думка така, що це ось ця історія, яку ми самі створили про кіборгів, вона зіграла з ними злий жарт. Тому творення міфів, творення легенд під час війни – дуже нехороша історія. Так само, як обожнювання різних людей, які мусять приймати рішення. Ти не натякаєш на Валерія Залужного? Зараз ми почнемо лаятись з тобою. Не тільки на нього. На багатьох можна почати з командира роти будь-якого, якому там волонтери поють дифірамби. І закінчити так головнокомандувачем. Тому що ці люди повинні адекватно сприймати дійсність. Від цього, від їхнього сприйняття, дуже залежить ситуація на фронті, дуже залежить життя. Якщо їм створюють або теплі ванни, або підлеглі їм бояться доносити реальну картину, їхні рішення можуть бути спотворені. І тут це постріл в ногу самим собі, тому що від їхніх рішень залежимо ми всі, залежить наша країна, держава. І тому дуже важливо цих людей. Для цих я розумію, що вони самі, очевидно, мають це розуміти, так? Але їм дуже, дуже важливо сприймати реальність такою, яка вона є. Ні в якому разі цим людям не можна спотворювати реальність. А в деяких випадках, коли людина вже опиняється в теплій ванні, коли вона розуміє, що перед нею прихиляються там мільйони людей, заслужено. Але вона, це природня функція організму. Заносить, да? Просто не хочеться чути ніяких більше думок, крім тих, які тебе влаштовують. Я це прекрасно розумію і по собі знаю, що дуже часто не хочеться чути критику, і це все нормально. Але ми в такій ситуації, коли ми не можемо собі дозволити такі людські слабкості, очевидно. Раз уж ми заговорили про це, то тут керується сам Бог велів перейти до цієї теми, тому що вона випливає, мені здається, з того, про що ми говорили.
Ну, тобто, я з одного боку з тобою, до речі, єдине, що погоджуюсь, з іншого боку, розумієш, на війні потрібні герої. Якщо ми не будемо героїзувати власних людей, не робити з них нових пантеон героїв, то, ну, і не, ми, вибач, нас, не тільки з тих, хто помер, ну, це нас, треба робити. У нас є герої, у нас є реальні герої. Без патрон? Вибач, ну ти чудово. Ну, до речі, для ні, це дітей, хороший, для кстати, дітей персонаж. Це хороший персонаж, і він і історії. Він з Блінкіном, його всі тіскають, всі лідери. Ну, так, і про розмінування, як ти інакше розкажеш діткам про те, що не можна. Тобто такі, такі історії, звичайно, мають бути. І очевидно, повинні бути якісь та героїчні сторінки. І мені подобається навіть, коли це твориться не руками наших журналістів чи з того самого ПСО, а західних, які, якщо читали там Washington Post розслідування, New York Times, які беруть інтерв'ю і у командира взводу, командира танку, командира роти, і, скажімо, там... Так, ми теж беремо. Верхом... Але коли це зі сторони, це сприймається трохи інакше, так? Ну, ясно, що наші теж беруть, але коли це все описується, вже після того, наприклад, та сама битва за Київ, так? Очевидно, це прекрасно написаний матеріал, який ти розглядаєш з різних сторін. І ти розумієш, яку роль зіграли ті чи інші військовослужбовці чи підрозділи, і, ну, це сприймається дуже, дуже адекватно, без надриву, я би так сказала. Ось тому я проти надриву, я не люблю. Я розумію, що це цього неможливо уникнути під час війни, а після то тим більше. А розумію, що мільйон разів буде історія переписана, і кожен під себе буде її писати. Ось, але тут ще треба боротися з короткою пам'яттю. Нам треба дуже добре пам'ятати, хто, де, в які моменти, що робить. Ну, я з тобою абсолютно погоджуюсь в тому сенсі, що, звісно, коли закінчиться, я сподіваюся, нашою перемогою війна, повспливає така велетенська кількість людей, які не мали жодного стосунку до тих перемог, там, проривів, там, ще чогось. Ну, от вони-то будуть кричати найголосніше. А ті, хто реально робив справи, ті найчастіше, ну, в кращому випадку, з іронічною посмішкою будуть на це дивитися і казати: «От стерва, де ж ти сидів, скот ти такий весь цей час?» Як це зазвичай буває. Але дай Бог, щоб ми могли, там вже отримавши перемогу, сидіти і там або іронізувати. Отож. І повернутися до своїх срачів, да? Традиційних. Ну, без срачів життя не життя. Ну, менше з ним. Давай перейдемо, власне. Це не, я не хочу це словом срач називати, бо що насправді це дуже серйозна тема. І тема, при чому я вам скажу, така, ну, дуже серйозна в плані наслідків впливу. Мова йде, звичайно, про цей знаменитий законопроект, який досі не підписаний Зеленським, до речі. Прям цікава історія. Я бачу, на Банковій вирішили наслідувати, хто у нас полюбляв не підписувати закони так довго. Ну, Ющенко це робив, Янукович не все підписував, бо там все понятно. Це взагалі, я от з Соломією Бобровською, народною депутаткою, недавно говорила, і ми обговорили те, що це така стала практика в Україні взагалі. Тобто вона ніде не прописана формально, але якщо закон контроверсійний, то він просто зависає десь там, чи в адміністрації президента, чи в офісі президента, і просто може там роками лежати, не підписаний. Хоча це абсолютно незаконно. Так, ну, згідно з Конституцією, президент... Або вето, або підписує. Ну, так. Да. Так от, закон, я думаю, ви всі, друзі, чули про цей закон. Закон, ну, ми його так називаємо, про там посилення відповідальності військовослужбовців, ну, він не так називається. Менше з тим, ну, закон, який саме про це. Про те, про різке посилення покарання для людей у формі, які там чинять якісь правопорушення, в першу чергу залишають фронт, дезертирують і так далі. Там п'ять розкажи, статей. Розкажи, будь ласка, ще. П'ять кримінальних статей, тут статей Кримінального кодексу, мається на увазі, про посилення відповідальності в яких. І, перш за все, це дезертирство, самовільне залишення частини, невиконання наказу. Оце невиконання наказу. Да. Ну, тобто там, вже всі не пригадаю. Але тут навіть не важливо не факт посилення, тобто санкції, да? Тобто замість, там, якщо, замість 6 років, 10 років, та санкція, а те, що суд не може прийняти рішення, ну, тобто присудити, менше за те, що передбачено санкцію. А як це прописано, нагадай, будь ласка? Ну, не можна враховувати пом'якшуючі обставини. Ага, отак, в суді. А це є, ну, порушенням права на справедливий суд, що є конституційним правом громадян України. Тобто фактично військовослужбовці таким законом позбавляють їхніх конституційних прав. Що найцікавіше, ну, взагалі, я давно займаюся захистом прав військовослужбовців і вивчала це питання з різних сторін. І прочитала там не одну книгу про це.
Суть в тому, що ідучи на службу в армію, підписуючи контракт, військовослужбовець добровільно відмовляється від частини своїх прав і свобод. Безумовно. Тобто, вдягаючи однострій, військовослужбовець уже позбавлений певної кількості прав. Але в нього залишаються фундаментальні права, так? Тобто ті, які ми не можемо позбавити нікого. Це там право на життя, право на справедливий суд і так далі. В нашій країні, на превеликий жаль, немає жодних механізмів захисту прав військовослужбовців. Тобто, фактично, виходить так, що люди, які нас захищають, насправді самі є однією з найбільш незахищених категорій в країні. Тому що вони не мають механізму, як себе захистити, тому що, по-перше, є ще ця радянська і постсовкова практика, коли військовослужбовець є рабом свого командира, і якби там наша армія не рухалася в бік цінностей НАТО. Але, ну, будемо відверті, ця практика дуже часто залишається у нас в армії, тому що школа, на превеликий жаль, та сама. Особливо, що... У середніх командирів, так. Тих, хто ще не з АТО, грубо кажучи, виросли. А от ті, які, ну, умовно кажучи, підполковники. Але був період, коли я намагалася з цим дуже сильно боротися, коли ось ці командири, які виросли з АТО, умовно кажучи, просто почали масово покидати армію. Через те, що повернулися ось ці совкові. УПА, Українська паперова армія, це називається. Які почали відновлювати ті порядки радянської армії, які були викорінені в 14-15 році. І ось період, починаючи десь з кінця 16 до 18 року, це масова... 19-20, оце була повна ісход. Масова демобілізація, була умовна демобілізація. Да? Покидали армію мотивовані і професійні, і досвідчені командири середньої ланки. Поверталися ті, які просто починали знищувати бригади. Ну, пам'ятаєте, мій скандал там з Головошенком, який знищував 57-му бригаду. Я можу там ще енну кількість прізвищ називати, які, власне, самі підрозділи, які, пам'ятаючи та інший стиль командування, вони їх відторгали фактично. І було дуже багато конфліктів всередині бригад. Коли ці нові порядки просто не сприймалися. І відтак пішли такі реально ті там, командири рот, заступники командирів батальйонів, командири батальйонів, які сьогодні мали би бути уже командирами бригад, начальниками штабів і мали би командувати відповідним підрозділами. Тобто маємо те, що маємо, ми маємо реально з цим проблему, але законопроект цю проблему не вирішує. Він жодним чином не передбачає відповідальність командирів за прийняті рішення. Тобто там оці, у нас і так в Кримінальному кодексі небагато статей, де йдеться про відповідальність командирів. Це 426 там, з приміткою 1. По цій статті немає посилення санкцій. А вона передбачена тільки для там, нижчого офіцерського складу, для рядових. І це, мені здається, помилкою з багатьох аспектів, але насамперед тому, що це жодним чином не вирішить проблему, яка існує, а проблема реально існує із компетенціями та тих людей, які приходять, із якістю мобілізованих, із реально непрофесійністю. Ну, давайте будемо відверті, армія, яка знає, і військові, які вчилися, там, починаючи з інституту, і все життя вони жили в певних умовах, вони зараз стикаються з великою кількістю цивільних осіб, які думають інакше, діють інакше, і не сприймають ті порядки, які є в армії. Знаєш, мені дуже цікаво, і вибачте, що перебив, просто от, на підтвердження твоїх слів, у мене дуже багато є моїх друзів, які там воюють, все діла, але вони не військові, тобто вони не вчилися в військових академіях, не вчилися в училищах. Вони кажуть дуже чітко, що от є воєнні, а є воїни. От я воїн, я не воєнний. І воєнним бути не хочу, але воєнні теж дуже треба. Тому що є скільки завгодно воєнних воїнів і так далі. Ну це я просто підтверджую теж. Але у воєнних своя психологія ставлення, і вона трошки інша. Якщо ти професійний військовий, це трошечки інша історія. Ну, ти дуже правильно кажеш. Ідеальна історія – це коли професійний військовий буде і воїном. Ну, так має бути взагалі. І тоді нам не потрібно буде там мобілізація, тому що у нас буде професійна армія, контрактна, яка, де
А коли починається воєн, да? От я собі, я багато про це там говорила з різними військовими, і найбільше там взаєм'язрозуміння ми знайшли з покійним полковником Гудзьом, який був командиром 24-ї бригади. І ми навіть з ним говорили про те, що нам треба навіть якусь серію лекцій чи тренінгів розробити для військовослужбовців про почуття власної гідності. От коли починається воєн? Він починається з відчуття власної гідності. А коли ця гідність постійно принижується, а воїна не вийде. Тому вийде от такий зомбі, як з Вагнера, там, чи з Шмобіки, чи як там їх називають. Да? От виходить таке, на превеликий жаль. Я жодним чином не хочу порівнювати наших мобілізованих. Але таке ставлення, коли воно системне, да? Коли є зневага до рядового бійця, воно рано чи пізно призводить до того, що він втрачає почуття власної гідності. Так не має бути. І ось це посилення відповідальності – це якраз про заперечення гідності цих людей. Я розумію, що є всякі. Я розумію, що некомпетентною роботою центрів комплектування колишніх військкоматів ми туди набралося все. Та? І наприклад, жаль, і ВЛК не спрацьовують, коли проходять люди з відкритою формою туберкульозу, наприклад. Люди схильні до алкоголізму. Я взагалі не розумію, як це. Я просто буквально нещодавно знову проходив, там мені треба було черговий раз з'явитися в військкомат, ну там повістка прийшла, там все в порядку, все вирішили. Але просто, ну от я зараз, я ж черговий раз проходив ВЛК. Як, якщо лікар не хоче, через нього може пройти якийсь там, типу, ну я просто не можу зрозуміти, як. Там же купа моментів. У тебе є, ти приходиш, береш картку, проходиш цих лікарів, потім ти йдеш окремо до хірурга, потім ти йдеш, ну, який виносить тобі там присуд, потім ти йдеш, ставиш печатку в типографію, потім ти йдеш в кабінет, заносиш цей документ. Там ще військові сидять, які потім беруть наказ номер 402 Міністерства оборони і тебе там свідетельствують. Тобто, як можна якогось, ну, непонятного персонажа загнати? Ну, там же стільки, по ідеї, ланок діє. Як? Коли є показник, який треба виконати, енна кількість, яку треба набрати. Так нема ж цим проблем таких великих, ну чесно. Так, а в мене дуже багато звернень від тих, хто хотів піти. Так от я ж прошу, у мене куп, чому ви берете якийсь непотріб, коли велетенська кількість людей, які хочуть, вибачте, я про себе можу сказати, мене хотіли взагалі списати, ну тому що у мене з очима, на жаль, проблеми. Ну, я просив, мене хоча б залишили там гранично, як це називається, обмежено придатне. Але у мене була купа людей, які прийшли, вони хотіли. Ну, це може у мене військкомат такий якийсь хороший попався. Мені кажуть, що в мене хороший. Не знаю. Є різні, є багато історій. Ну, але реально, ті, хто дуже хотів, ті вже знайшли спосіб мобілізуватися і піти або добровільно. Так, але реально, ну, велика кількість людей, які там 24 лютого пішли, стали на облік і чекають досі дзвінка. Ну, я от таким був. Я таким був. Мені в квітні, я останній, ну, це зараз я пішов. Мені обіцяли позвонити. Ніхто мені не позвонив. До грудня місяця. От ти прямо про мене зараз розказуєш. Оце я. Класичний так, приклад. Так, і таких багато. Тобто, і тут не питання, і це, знову-таки, цей закон не вирішує це питання. На захист позиції військових, ну, тобто, я так розумію, що ти уставлена позиція головнокомандуючого, генштабу і так далі, ну, бо вони всі вийшли. Тобто, є інформація, що Залужний особисто просив про підтримку цього законопроекту на ставці, а Шаптала прийшов просити парламент. Парламент, да. Тобто, це позиція уставлена військового нашого керівництва. І те, що кажуть військові, я не буду, понятно, пані Ольга це прекрасно знає, але, ну, там, називати бригади і так далі. Коли реально, ну, от, набирають чорзна кого, таке теж є, на жаль, і ці люди кидають фронт. Ну, там, я вже мовчу, там, про п'ятик, це вообще дрібниця. Кидають фронт, через це гинуть люди, дуже немало людей, а потім ти нічого не можеш їм зробити. Вообще, ніякої відповідальності. Ну, що ти йому зробиш під час війни? От нічого. По нинішньому законодавству посадити нікого нельзя. Ну, максимум, ти... можна. Ну, куди, можна? А куди ти його відправиш? Зараз тривають суди. Ну, куди ти його відправиш? Дізбат? Ні, так можна засудити. Тобто, до чого? Я хочу почати з того, що відповідальність за ці дії і так є. Є в Кримінальному кодексі прописана відповідальність. Але на даний момент Кримінальний кодекс і Кримінально-процесуальний кодекс дозволяють судді самому, розібравшись, якщо там справді, наприклад, суддя бачить, що була така оперативна обстановка, що, ну, підрозділ там чи людині треба було відійти, тобто вона рятувала життя, або ще якісь обставини, коли було втрачено, з яких дуже багато, втрачено зв'язок там з КСП, з командуванням, і ти не знаєш, що робити. Тобто бувають різні ситуації. В таких випадках у судді є можливість понизити санкцію, там дати умовно. Там, або там менше санкції дати, господи, присудити, відбування покарання. Але
Суть в тому, що цей закон уже, да, він не вирішить... Ще не закон, чекай, він ще не прийнятий. Ну, так, я тепер не знаю, як називати, якщо він вже прийнятий, але не підписаний. Ну, буде законопроект все-таки. Законопроект, так. Він не вирішує це питання, тобто він не з'являється нічого нового, а тільки посилюється ця відповідальність. Тобто, якщо і раніше не можна було вирішити ці питання, то зараз тим більше вони не вирішаться, або це все буде дуже... працювати в іншому руслі. Тобто я бачу інші випадки, коли реально командири, буквально вчорашній випадок, у мене це бригада ТРО, з якою ми розбиралися, я дуже вдячна командуванню за те, що відреагували, коли п'яний комбат віддає усний наказ зайняти позиції там, де на лінії зіткнення такого вогневого, да, тобто там за 200 метрів від позицій противника, при цьому не забезпечивши роту абсолютно зброєю, в роті немає медика, в роті немає жодного офіцера, там тільки ТВО командира і так далі. І при цьому, тобто вони бачать, що він п'яний, він віддає усний наказ, він не хоче писати письмовий. Ну і командир роти пише рапорт, і командира роти відстороняють. Не командира, а ТВО командира роти. І його відстороняють. І командир бригади слухає командира батальйону, тобто позицію військовослужбовців ніхто не сприймає. Приїжджають з бригади, їм починають погрожувати кримінальними провадженнями. Кажуть, та ми не проти воювати, ми з 24 лютого тут стоїмо, ми вже багато чого зробили. Але ж, ну, на вірну смерті, ну, який сенс? І таких випадків, ну, завчора тільки там два таких, третій інший, але там, де точно не самі військовослужбовці винні. З іншого, я просто, ну, так сталося, що мене якось, до мене дуже багато звернень. І я завжди їм кажу, хлопці або дівчата, я спочатку буду розбиратися, і будьте готові до того, що я докопаюся до того, що ви не праві. В відсотках 10-20 на цьому звернення припиняється. Тобто люди кажуть, ні-ні, дякую, ми тут тоді самі, якщо ви, ну, тобто ясно, хочуть просто, можливо, помститися. Знають, що я така Решетилова, яка завжди готова в бій, і типу, і зараз ми помстимося. І, ну, це не так, я завжди розбираюся до кінця. І я розумію, про що ти говориш, я розумію про... Таких випадків, на жаль, ну, зараз... Теж вони є, на жаль. Теж вони є. І в мене є друзі, які загинули через це, через... Я не буду назви бригад називати, але ти розумієш. Абсолютно. Взяли, ой, під обстріл, відійшли, а людей поклали. І ти що ти їм пред'явиш? От що ти їм пред'явиш? Так, такі випадки, я думаю, це треба передбачати і плануванням на той випадок, якщо так станеться, да, щоб були якісь оперативні можливості закрити дірки, підтягнути резерв. Ну, це ж таке, а люди-то загинули, розумієш? Ти лінію фронту ти, може, відновиш, а людей ти не повернеш, які загинули через те, що хтось злякався. І ще, ну, знаєш, ну, типу, це, звісно, не мені про це говорити, сидячи в теплій студії, ну, але різні, розумієш, бувають випадки. Ну, що я тобі пояснюю? Ти ж прекрасно розумієш. Я абсолютно це розумію, але це не вирішується. Ну, тобто, це не вирішується. Посилення відповідальності. А для чого тоді така позиція потреба і Залужному, Шабтарі? Чому вони так вирішили? Це тому, що військові, вони просто звикли до простих рішень. Ну, перший законопроект був Мар'яни Безуглої про розстріл військовослужбовців командирами прямо на полі бою в разі невиконання наказу. Спасибо, що сховали Мар'яну Безуглу. Я так радий. Але вона одна з авторок цього законопроекту. Ну, я не сумніваюся. Ну, ясно, що не вона писала, але вона готова за всі такі ініціативи голосувати. Сумнівався. Але перший їхній, і це теж була ініціатива військових, про розстріл військовослужбовців командиром прямо там в бойовій обстановці, якщо він не виконує наказ. І ми з нього збили на люту, його, по-моєму, навіть не, да, його тільки зареєстрували, навіть не розглядали. Це була перша ініціатива. Тепер це друга ініціатива. Вони хочуть простих рішень, ну, тому що це військові. Тому що у них все горить, тому що у них дуже багато задач. І думати там стратегічно в плані законотворчості – це точно не їхня задача. І тут ще в мене питання до парламенту. Вони ж проголосували, буквально двоє людей, які виступили проти, це Соломія Бобровська і Дмитро Разумков. І то через те, що попросили час, ну, як це ми тут зразу з голосу будемо голосувати, дайте розібратися. А всі інші абсолютно на голубому. Хто там голосував? Партія «Слуга народу», ну, я просто, ну, що вони сильно думають колись, чи що? Ні, тобто, виходить, у нас є така історія. Приходить сектор безпеки і оборони з проблемою до парламенту. Кажуть, у нас є така проблема, от ми пропонуємо вирішити так. Керівник Генштабу приходить на секундочку. Так, у нас є парламент,
який для того і сидить, щоб у нас закони відповідали Конституції, щоб шукати якісь законодавчі рішення для проблемних моментів. Але парламент цим не заморочується. Парламент приймає те, що приносить Генштаб, який, в принципі, некомпетентний у законотворчості. І у кого завжди будуть такі прості рішення. Для цього, завжди, я про це теж не перший рік кажу, за сектором безпеки і оборони потрібен демократичний і громадянський контроль. Особливо в нашій ситуації, в ситуації війни, коли хочеться радикальних рішень військовим, коли військові на гребні хвилі, і це нормально, це дуже класно, і це дуже правильно, що у нас армія в такому авторитеті. Але це не дозволяє ні їм, ні будь-кому іншим підважувати наші конституційні права, нашу конституцію, і взагалі говорити про обмеження прав і свобод. Я так розумію, що дуже великою проблемою є те, що в Україні немає абсолютно нормальної військової взагалі юстиції. Тобто у нас немає прокуратури військової, людської. Я ж так розумію, її немає. Немає військових польових просто судів. Є, та, але це не те. Да, військових судів немає. ВСП, по-хорошому, мало бути те, що називається Military Police в Америці. ВСП – це внутрішній орган Генштабу. А мало би бути військова поліція, МП. От бачили в фільмах, да? От коли американців джипік такий красивий йде, там такі ребята, і всі на них теж так косяться, що це за х**ять. Написано МП – це Military Police. Військова поліція, вона теж насправді мала би бути. Я там вже не лізу. Так, це ціла система військової юстиції, але на моє переконання, її треба починати з Інституту військового омбудсмена. Ну, це да. Про те, що я знову про це не перший рік кажу, але... А чому не хочуть? Чому проблема? Хто протидіє? Ну, все окей. Серйозно? Звичайно, це ж контроль за ними. Армія не хоче цього? Ясно, що не хоче. Ніколи не хотіла. Ну, це для чого їм зайвий контроль? Ага. А потім військовим омбудсманом Шуфрича виберуть, чи Мар'яну Бізову. Ну, просто це теж, знаєш. Треба прописати. Моя ідея така, що людину на цей пост треба обирати за участі військових. Тобто... Тебе не виберуть точно. Так, мене не виберуть. Ну, я якби і не дуже хочу. А я би хотів. Я би тебе призначив військовим. Дякую. Довічно. До кінця життя. Завжди. Я з 14 року тікаю від армії, вона мене все доганяє. Ще скоро мобілізують. Я думаю, так. Будеш радником Залужно. Не хочу він слухати таких радників. Але менше з тим. Якщо говорити серйозно про Інститут військового омбудсмена, то це має бути незалежна інституція, яка би виконувала функцію демократичного контролю за сектором безпеки і оборони. Це не тільки Збройні сили, давайте згадаємо, що у нас є недемілітаризована СБУ, де теж всі військовослужбовці. У нас є надзвичайно закрита структура, це зовнішня розвідка. Там просто... Це ліжбіще Мамонтов, СЗР, якщо ти про це. Там такі порушення прав військовослужбовців. Що СЗР? А вони якусь діяльність ведуть взагалі? Ні, вони йдуть, тут треба, слава Богу, що ми про неї не знаємо, бо якби знали, то б, може б і теж там, я думаю, не без порушень. Але суть в тому, що до нас тут звідти теж надходять звернення, і там є проблеми. У нас є спецзв'язок, ДПСУ, взагалі вся структура МВС, і там теж військовослужбовці, Нацгвардії теж є проблеми. Це ж не значить, що проблеми тільки в СБУ. В ЗСУ. СБУ – це сама по собі велика проблема. Але... Нацгвардія – це не Збройні сили. Все-таки це МВС. Це взагалі інша система. Структура МВС так само, як прикордонники. Але так. Там так само військовослужбовці, чиї права повинні бути захищені. Ні, просто там простіше, мені здається, з ними. Вони ж не є зброяками. Відповідно, бо на них інший закон розповсюджується. По ідеї. Навіть Нацгвардія. Та ні, вони ж теж живуть за статутами. Вони є військовослужбовцями. Так. Да, але просто, У нас є загалом загальний закон, який, по ідеї, мав би регулювати всю діяльність сектору безпеки і оборони. Це закон про національну безпеку і оборону, який прийнятий був у 2019 році. І там дуже багато моментів були не враховані. Наприклад, ось цей самий, ми пропонували і пропихали, як могли, абзац про, власне, захист прав військовослужбовців. Там є тільки один, по-моєму, рядочок про демократичний контроль, але він один рядочок, і він нічого не вирішує глобально. А якщо ми говоримо про реальний захист прав військовослужбовців, то це має бути окрема незалежна інституція, парламентський омбудсмен. І в 2019 році, до речі, у слуг була ідея, але, як завжди, все було зроблено через... Як-небудь, скажімо так. Через як-небудь, непогано, не. Був законопроект про створення там енної кількості омбудсменів. Тобто там і там в цьому могильнику, там і військовий, і якісь там економічний, я вже не пам'ятаю, які там були. Значить, їх було там багато.
І цей закон був, законопроект був відправлений на експертизу в Конституційний суд. І Конституційний суд сказав, у нас є один омбудсман, уповноважений з прав людини, парламентський, і інших, типу, Конституцію не передбачено, так що вибачайте, йдіть зі своїм законом. І на цьому він загинув. І проблема його була в тому, що разом з іншими непотрібними омбудсманами був забанений якраз військовий. Але враховуючи легітимність Конституційного суду станом на 19-й рік, я би повернулася до цієї ідеї. І я би ще раз запропонувала розглянути історію, ну, тобто треба написати законопроект, звичайно, саме про створення офісу, інституту, можливо, військового уповноваженого. В Америці є такі? Ні, в Америці ні. І знаєш чому? Тому що вони якраз то... Пані Ольга, я, звісно, це його, но... От я буквально сьогодні говорила з одним американцем, який... Так, а ну не чіпать американську армію. Американська армія – це сила, але там зовсім інші традиції діють. Там, да, да. Там таке, в принципі, неможливо, мені здається. Ну... У них теж є багато порушень, але у них є дуже закриті трибунали, які це все розглядають, у них своя система. Я би на американську, я на американську би систему не рівнялася. Але чому? Є омбудсмен в Канаді. Що, в британській армії є омбудсмен? Є, він внутрішній, їхній, тобто він не парламентський. Є от парламентський в Німеччині. І ми колись про це написали, але нас критикували, тому що в Німеччині армія більше парадна, так? От я би Німеччину точно, приклад, не брав ні в чому і ніде. В Литві, в Ізраїлі. В Ізраїлі, але у них це внутрішня інспекція. От, тобто, це хороший підхід, мені подобається. Але внутрішня у них можлива, тобто у них можлива, в принципі, незалежна оцінка, так? Типу, навіть внутрішньо. У нас тобто є без публікації, без надання. Ні, маю на увазі, що це ця людина є в штаті самих Збройних сил. А, тобто не це не зовні, не зовнішній якийсь оцінюю, ну, контрольор, да. Так? От, а що у нас проблема? У нас, наприклад, є в офісі президента, як же ж позади звучить, по-моєму, там, де Альона Вербицька, уповноважена з питань захисту прав захисників України, якось так. Ну, це вертикаль Верховного Головнокомандувача. У нас є там всякі гарячі лінії, радники, там голови Генштабу, там ще. Тобто є різні всякі посади. Вони теж не дуже дієві, тому що вони внутрішні. А я говорю про людину, яка з доступом до військових частин, з функцією розслідувань, з обов'язковою підзвітністю парламенту і взагалі українському суспільству про те, що відбувається. І це важливо не тільки для рядових, для там молодшого офіцерського складу, це важливо і для самих генералів і командувачів, тому що ситуація така, що може бути всяке і після війни, і їхні рішення, ну пам'ятаєте, як було з Муженком, наприклад, їхні рішення можуть піддаватися сумніву, і на них можуть заводитися політичні справи. Я би сказав, генерал Марченко найкрасивіший. Ні, ну там, звісно, трошки інша історія, типа корупція, да? Ну, знову таки, безпідставні звинувачення в корупції, це теж, ну, по Марченку я не скажу, тому що ми так і не знаємо, не було суду, ми не знаємо всіх обставин. Але безпідставні звинувачення в корупції, це теж може бути тиском на військового. І, ну, то, коротше кажучи, ця інституція потрібна не тільки там рядовим, не тільки нижчому офіцерському складу, а і вищому, і військовому командуванню. Тому що політична ситуація може змінюватися будь-як, і ми це все прекрасно розуміємо. От мені цікава твоя точка зору. Значить, військовий прокурор, військовий суддя, вони мають бути військовослужбовцями? Ні. How can this be? Тоді я не розумію, поясни мені, будь ласка, як це військовий прокурор, не військовий? Тому що, ну, військовий прокурор, можливо, так. Так, а чекай, стоп, ну, от зараз дивись, у нас Оля, зараз а як він матиме доступ до справи? Тобто, ну, тут уже я теж почну криком кричати. В смислі, є купа речей, куди не можна допускати цивільне правосуддя. Це правильно. Ну, не може там деякі обставини, наприклад, сталася подія на якомусь секретному об'єкті. Ну, найтупіше. Ну, так, ну, а як? До державної таємниці і все. Кому? Ну, тобто, судді цивільному? Ну, вони мають. Дивлячись, який доступ до якої таємниці? Ну, тобто, як, якщо чесно, я не бачу, тут проблема не в тому, що він військовий за званням. Це як ФБР, ну вони ж все одно, блін, правоохоронці, ну так не може бути, щоб вони не були військовослужбовцями, ну як? Ну ні, ФБР це цивільні, тобто вони не можуть бути, дивись, їм не обов'язково мати звання, для того, щоб, ну, звання я маю на увазі військове, да? Для того, щоб розбиратися в ситуації або мати доступ. А військовий трибунал тоді? Теж суддя цивільний? Ну, дивлячись, де і в якій системі. В американській армії вони всі військові.
американська армія – це дуже закрита структура. God bless America. Мені подобається, норм, хороша. Це дуже закрита структура. Ну, і американська армія, ти знаєш, та, не ратифікувала Римський статут, так само, як наші. Та, і, кстати, дуже дивно, і наклала санкції на... Та ти подивись, яка в них боротьба за гендерну рівність в американській армії. Ти подивись, яка в них рівність. По-моєму, кстати, такою, в такої боротьби... Діють, там діють інші принципи, інші цінності. Там, жінки там, там, щоб жінку там хтось зневажав в американській армії, там, по-моєму, каструють не, на місці. Я тобі скажу, що я не знаю, тому що я не була. Може бути всяке, я думаю, що не вся всюди інформація може бути звідти, да, звідти доходить. Але he and she принципово всі, ну ти що, ти не чула, як виступає там Ллойд Остін чи американські командири, там прям це вся ваша от, любима гендерна бадяга, так аж противно слухати. Слухай, ну гендерна рівність – це окреме питання, але це, я так, думаю, да, що нам щодо гендерної рівності дуже далеко, нам це треба, да, почати хоча б в принципі ось те, про що я говорила, з почуття власної гідності у військовослужбовців і поваги до цієї гідності. Хорошо, а як ставляться, наприклад, до Генштабі і так далі, до військової прокуратури, військових судів? Окей, не беремо омбудсмен. От хоча б це, щоб військова юстиція, це от на як вони по твоїй інформації на це дивляться? Я пам'ятаю, що коли розформували військову прокуратуру Матіоса, всі дуже раділи. Ні, не всі, да, бо пам'ятаю, була навіть рознарядка і деякі командири, офіцери деякі навіть писали пости, точно я пам'ятаю, де сплакнули по судьбі Матіоса, ну, цієї прокуратури військової. Проблема в тому, що в такому вигляді, як у нас була військова прокуратура, її не можна було залишати, це однозначно. Тобто Матіос зробив з неї те, що, ну, було поставлено на комерційні рейки, і прокурори дуже часто виконували просто... Ну, такі були хлопчиками по виклику у командирів, особливо в місцях постійної дислокації, тобто там, де у них вже налагоджені відносини були. Тобто прокурор гарнізона – це був кращий друг командира бригади, там, яка там дислокувалася. І командира полагодні робити. Але при цьому я знаю декількох військових прокурорів, до яких ставлюся з величезною повагою. І от навіть в ситуації, ну, наприклад, там, не буду казати, де, по південному напрямку, да? Бували ситуації, коли командири викликали прокурорів, тому що в мене там взвод не виконав наказ, і прокурор міг сидіти там 2 доби, 3 доби, розбирати всю оперативну обстановку, і потім прийти до командира, розкласти йому, чому цей взвод не виконав. Ти розумієш, що це цивільний не може бути? Так, так, я не може бути цивільний. Так, тут я погоджуюсь. Ну, тобто він може бути цивільний за званням, але він має мати відповідний досвід, ну, і розуміння. Так, так. Ну, а інакше, де в нього компетентність взагалі виносити? Тобто, як цивільний прокурор може визначити, чи правильно діяв? Просто тупо статут Збройних сил відкрити? Ну, це чуш, вибач, ну, це так не робить. Ну, багато з них так і працювали. Ну, так це ідіотизм. Навіть при тому, що вони були у званні, вони були військові, але це не залежить від того, військовий він чи не військовий, це залежить від компетенції людини і від того, як працює система. Якщо немає вимоги у керівництва і у суспільства, яке має здійснювати, я нагадую, контроль за цим всім, немає вимоги до якісної їхньої роботи, то вони не будуть її робити якісно. І так в усьому. Це ж, ну, вони частина нашого суспільства. І ми маємо створити таку систему, яка би працювала в інтересах військової армії в принципі. Тому що наша критика – це не для того, щоб сказати, що наш там головнокомандувач поганий. Ні, я з великою повагою до нього ставлюсь і ще до 24 лютого. І знаю, що це одна з найбільш людяних людей, да, в армії. І знаю, що він на порушення прав військовослужбовців реагував сам завжди. Валерій Федорович, це, ну, чесно. Тобто я з великою повагою до нього ставлюся. Але в даному випадку я вказую на те, що... Вони обрали неправильне рішення. І це я роблю не для того, щоб когось послабити, ага, а для того, щоб зробити нашу армію сильнішою. Ну, що тепер зробиш? Щоб Зеленський його витував? Він вже не витував його. Не витував, так. І що тепер зробиш? Я знаю, що була ідея повернути на доопрацювання. Ну, а він може так зробити? Ну, там. Якщо очень хочеться, то можна. Якщо очень хочеться, да. Ну, це знову таки. Мені здається, це був би хороший варіант. Це був би найкращий варіант, тому що ми не заперечуємо необхідності вирішення цього питання, про яке ми тут вже стільки часу говоримо. Власне, проблема є. Проблема із якістю там мобілізованих, і проблема з якістю виконання наказів, але і проблема з якістю командирів. Нам треба прописати це таким чином, щоб не зробити гірше. Так.
В даному випадку він робить гірше. Ми готові до співпраці, ми готові доопрацьовувати, готові радитися з командувачами, як вони це бачать. Готові, ну, ми це і так робимо. Ми проїхали вже всю лінію фронту. Я особисто там, я була і в Бахмуті, в СІЗО, куди звозили цих нещасних військовослужбовців, які відступали. А під час боїв там, за Луганську область, це ж взагалі був жах, тому що там були такі, деякі командири їх називали одноразовими батальйонами. Тобто привозили ці новостворені ТРОшні або стрілецькі батальйони, їх відразу кидали в бій, і там з них залишали, їхні залишки фактично відводили, тих звинувачили в тому, що вони боягузи, і поміщали в Бахмутське СІЗО. А далі що з ними відбувалося? Кримінальне провадження не відкривали. Тому що якщо розбиратися, починати розбиратися, то невідомо, на кого взагалі слідство вийде. Угу. Тому до них приїжджали щодня там якісь полковники чи заступники з МПЗ. Ні, вони їм казали, що ви надумали. Ті казали, ми вашій частині більше служити не будемо, ми вам не довіряємо, переведіть нас в іншу. Ну, думайте далі. І, коротше, так тривало там певний час. Я приїхала тоді, це був липень, здається. Я з ними, там було 240, здається, військовослужбовців в СІЗО в Бахмуті. Я з деякими зустрілася, і ми домовилися таким чином, що вони складають список, хто не готовий служити. А ті йдуть під суд, ми їм надаємо адвокатів, і далі хай собі там граються в суді. І сидять в в'язниці? Ну, в дисбат, там, я не знаю, куди там, СІЗО, куди їх там направлять. Хто, ну, тобто їм треба було написати рапорти, ми відмовляємося, і тоді по ним провадження, все, ну, до побачення. Так. А ті, хто готові, таких була більшість, десь відсотків 70, мені здається. Але вони були не готові служити в тому самому підрозділі, в який хто їх кинув. Тому що, ну, їх там зрадили командири, вони вважали, так, так чи не так, треба було розбиратися, але вже довіра втрачена. Навіть якщо ми розберемося і доведемо, що командир не міг тебе врятувати з цієї ситуації, все одно довіра втрачена. І в такій ситуації ми їм пропонували переведення в іншу частину. Пробувати. І вони погоджувалися, вони готові були далі воювати за умови, що їх переведуть до іншого підрозділу. І я тоді генералу Ніколюку написала, який тільки тоді приїхав на цей напрям, кажу, перше, що я запитала, на що ви тримаєте їх там, ви що, чекаєте, поки прилетить? А друге, кажу, давайте, дайте можливість нам розібратися. Він скептично до цього ставився, він казав, що все одно вони боягузи, якщо вони раз відступили, вони другий раз відступлять, але каже, роби, що хочеш. Людина, яка відстояла Чернігів, може, має право на такі думки, знаєш, і не відступив, до речі. Роби, що хочеш, він сказав. І я поки доїхала до Києва, в СІЗО прилетіла ракета. І було, ну, за моєю інформацією, шестеро загиблих. Інших, так багато, слава Богу. Інших, да, багато поранених було. Інших розвезли по, там, по госпіталях, по різних там, місцях, і втрачений був контакт з ними. Відтак, нам не вдалося реалізувати цю ідею. Але ідея, взагалі, полегшення – це одна з проблем, тому що люди хочуть перевестися, вони хочуть продовжити службу. Ой, оце взагалі просто жесть. Тут я вже на тебе підтримую на мільярд відсотків, бо я вже стільки цих історій, ну, я особисто, в мене є досвід там допомоги переведення з частини в частину. Це просто, ну, спитайте будь-яку людину, вам скажуть, що, ну, це просто жах, коли у тебе реально в роті висить баласт людей, яких ти не можеш нікуди. Тобто людина, наприклад, ну, наприклад, вже з інвалідністю. Тобто ясно, що, ну, її би списати? Ні. Є купа якого-то там просто баласта, люди, які там не там взагалі знаходяться, ну, ти не можеш їх перевести. І людина хоче до тебе, а ти не можеш, бо у тебе просто тупо нема місця і нічого ніхто не може зробити. Це абсолютно правда. Тому що багато людей сидять в тилових штабах, які не хочуть робити зайву роботу. Якщо вони покажуть, що можна переводити, що це реально, то, ну, значить, повалиться хвиля ротації туди-сюди, і вони цього бояться, розумієш? Вони чого не хочуть. Ну і плюс командувачі одного роду військ не хочуть відпускати людей, тому що у них теж же штат. Це ти про ТРО зараз, да? Ну, Саря, да, на жаль. Знаєш. Ну, от, власне, та, є проблеми, які можна вирішити, мені здається, набагато простіше, ніж перевантажувати судову систему. Втрачати, ну, це поламані долі. Це люди, більшість з них, насправді, пішли воювати добровільно. Абсолютно. Ну, вони не ховаються, вони не купували довідки, вони не виїжджали за кордон там в жіночих сукнях. Вони пішли воювати. Але, ну, сталося так, ну, по-перше, ніхто, я, наприклад, не знаю, якби я 5 днів сиділа під авіанальотами, я не знаю, як би я повелася. Mm-hmm. Да? І ніхто не знає, як, хто не був в цій ситуації, а навіть ті, хто були, от, ну, я знаю, дуже досвідчених атошників, які пройшли гарячі точки, але в якийсь момент, мабуть, цей стрес накопичується, людину клинить, і ти нічого з собою не можеш зробити.
І бувають дуже різні ситуації, але ламати долі безповоротно людям в таких ситуаціях теж не варіант. Ми можемо вирішити ці проблеми системно, ми можемо навіть посилити армію. І це дуже добре, що цей, я думаю, що цей закон з'явився, тому що ми почали проговорювати. Що довгий час накопичувалось, там кипіло десь всередині всіх, ніхто, всі боялися назовні про це говорити. А тепер є привід, і це чудово. І цим ми відрізняємося від... То ми можемо спокійно, на емоціях, по-різному, з образами, без, але ми можемо це проговорювати, і ми можемо шукати конструктив. Щиро тобі дякую за цю дуже важливу розмову. Не сумніваюся, що знайдеться опять якісь неадеквати, які прибіжать нам в коментарі розказувати, що Ольга Решетілова вражина і так далі. Ну, вибачте, я хочу сказати, що ця людина не сказала жодного слова неправди. Це я вам точно говорю. І повірте, вона насправді не сказала відсотків 95 з того, що можна було б по цій темі сказати. І я не даремно цю розмову почав саме з питання, що ми говоримо, що ми не говоримо. Повірте, дуже багато речей ми не говоримо. І це означає якраз, що ми дуже любимо і поважаємо Збройні Сили України, і Хіміч, і так далі. Тільки замовчувати це теж не варіант, друзі. Є купа ідіотських, дебільних речей, які точно не мають бути. І мовчати це не варіант. І уж точно, коли мова йде дійсно про життя бійців. Дякую тобі дуже, Ольга Решетилова, очільниця медійної ініціативи «За права людини». Побачимось, почуємось.